19:20 на студійному годиннику. В ефірі суспільно-політична передача «Тема дня» та її ведучий журналіст Микита Чибар. Здравствуйте. 28 тисяч домогосподарств клієнтів комунального підприємства «Луцькводоканал» і досі не оплатили послуги на водопостачання та водовідведення, які отримали, до слова, ще у лютому цього року. Через це споживачі-боржники можуть призвести до проблем із подачею води у Луцьку, нехтуючи правилами оплати, так повідомляє прес-служба комунального підприємства. То чи може і які штрафні санкції застосувати комунальне підприємство «Луцькводоканал», чи, можливо, у Луцьку погодинна подача води і за яких умов, звісно, і як працює підприємство за такої ситуації з боргами, ситуація, яка, до слова, склалася. Тож, про це скайпом сьогодні ми будемо спілкуватися із Віктором Гоменюком. Це, нагадаю, директор комунального підприємства «Луцькводоканал». Пане Вікторе, добрий вечір вам. Доброго вечора. Здравствуйте. Ми хочемо наголосити зараз нашим глядачам, що наша тема звучатиме, чи можлива у Луцьку погодинна подача води. І саме це буде таким поштовхом, таким опорним тезисом для нашого ефіру. І хотіло би насамперед, поки глядачі бачать про інтерактивні варіанти спілкування з нами, яку частку, скажіть, будь ласка, до слова, становлять на сьогодні боржники саме із загальної кількості, які обслуговує саме ваше комунальне підприємство «Луцькводоканал»? Ну, станом на сьогодні підприємство обслуговує 86 тисяч з половиною побутових споживачів. 28 тисяч серед цих споживачів до 1 квітня не провели повну свою частну оплату за надані послуги у лютому місяці. Це майже 30%. Скажіть, чи можна говорити про якісь такі, ну, певні антирекорди стосовно статистики боржників? Яка от практика, про що вона свідчить? Ну, попередні місяці в нас в середньому рівні розрахунків коливався від 95-96%, подеколи був 102%. Тут залежить просто від кількості календарних днів, банківських днів в межах розрахункового періоду. На сьогоднішній момент дійсно це є антирекорд, тому що фактично рівень розрахунків серед населення склав близько 80%. В цілому, як ви можете оцінити, прокоментувати, чи збільшилася кількість саме таких злісних боржників і от за який період, якщо говорити в цілому? Якщо говорити в цілому, у нас злісних неплатників це 4800-4600. Це ті споживачі, які більше 3 місяців боргують, і ця фактична величина, вона є сталою. Тобто в цих 28 тисяч і знаходяться цих 4,5 тисячі споживачів. Їхня динаміка, вона не змінюється, тому що це люди, які вже, так, хронічно не сплачують. А щодо інших решти споживачів, ну, тут певні питання виникають і певні ризики є. Тому ми дали цю інформацію для того, щоб, очевидно, люди все-таки замислилися, які ризики своїми діями вони несуть по відношенню не тільки до себе, а й до інших співгромадян, які проживають в цьому місці. Якщо говорити зараз, ми вже частина з цих споживачів дорозраховуються, тому що вони оплачують. Фактично до 7 квітня нарахувань за березень ще не було, але певні кошти поступали. Тому ми зараз можемо говорити, що вже з тих 28 тисяч певна частина споживачів провела оплату, але трішки запізнено. Ну, а тут далі ми вже вступаємо в новий місяць, і певні обмеження вони якби трішки насторожують, але з іншого боку ми абсолютно не бачимо проблеми провести оплату за надані житлово-комунальні послуги. Ну, от для того, щоб навіть з'ясувати то цей корінь проблеми, так, цієї проблематики, чи відбувається у вас, от, зокрема, за посередництвом ваших фахівців, колег, періодичний аналіз ось цих саме, ну, несовісних платників, які ті, хто нехтують своєчасною сплатою за комунальні послуги, зокрема, за водопостачання та водовідведення? Якщо так, то в який спосіб? Ну, ми постійно моніторимо, постійно працюємо з нашими споживачами щодо надання їм можливостей і додаткових сервісів в оплаті, а також ми аналізуємо структуру наших споживачів, що призводить до оплати, чому вона виникла, чому
хто не заплатив. Ми це робимо незалежно від того, в яких ми там періодах знаходимося, карантинних чи не карантинних. Це робиться постійно, це є відповідна робота, тому що завдяки хорошій налагодженій комунікації з нашими споживачами ми можемо досягати хороших результатів. Тобто повинна бути максимальна довіра між надавачем і клієнтом. Станом на сьогодні дуже сильно посіяла певна панічна така інформація, яка була, на превеликий жаль, запущена людьми, які повинні стояти на певних державницьких позиціях і говорити зовсім інші речі, а не перетрактовувати, не якось спрощувати певні рішення, які прийняті на загальнодержавному рівні. І фактично ми почали спілкуватися, обдзвонювати наших споживачів, які не провели оплату. У відповідь ми чуємо, так нам вже сказали зверху, що можна не платити. І тут вже далі затрачається значна кількість часу для того, щоб цю інформацію просто спростувати. Але люди завжди, то кажуть, підхвачують перше джерело, те, що вони б, ну, хотіли би почути. Це логічна природа будь-якої людини. Як ви можете просто навіть як от фахівець, як керівник конкретно комунального підприємства, це прокоментувати? Ну, попри те, що це, можливо, не зовсім входить в ваші обов'язки, але цим самим люди довіряють недостовірним джерелам чи дійсно шукають привід, як ухилитися? Ну, на їхню думку, в законний спосіб від сплати? Це є привід, і разом з тим, якщо так вже трішечки більш відійти в сторону від суто, ну, роботи керівника, люди у нас, українці, як то кажуть, не надто довіряють державі. В цьому є певна проблема. Тому що, якщо ми зараз подивимося по вулицях, от навіть сьогодні пройтися по центру міста, проїхатися, я мав таку нагоду, і мене здивувало, що значна кількість людей йдуть без засобів захисту. Попри те, що вже є і жорстка відповідальність, яка там в мільйони разів перевищує навіть пеню за несплату за комунальні послуги. Але люди до цього не дослухаються, бо їм це некомфортно, а дослухаються до якихось певних тез, які хочуть вони почути. І тому це певний спосіб просто уникнути, незрозуміло для чого, тому що все рівно прийдеться за це платити. Період карантину, ну, там максимум 2 місяці, а далі вже борг накопичився за 3 місяці і включиться вся, як то кажуть, машина по стягненню цієї заборгованості. І вже ситуація буде зовсім іншою. І ми повинні розуміти, що кожна людина, яка не платить, вона не тільки себе наражає в цій ситуації, а те, що вона не буде мати послугу, а те, що цю послугу можуть мати, зможуть не отримати майже всі. Навіть ті люди, які навіть вносять авансові платежі, які відгукнулися на нашу пропозицію, щоб якимось чином перекрити невеликий відсоток тих людей, які дійсно в реальності їм складно на сьогоднішній момент заплатити. Хоча в переважній більшості 93-94% повинні бути платежі навіть в таких умовах. Тут немає зараз будь-яких проблем. Банки працюють, всі сервіси працюють, все працює, і ми на сьогодні готуємо певну інформацію, по якій ми можемо навіть побачити, що кожна людина в квартирі це фактично є касиром в банку, до якого всі люди звикли. Тобто я, наприклад, будучи вдома, я можу прийняти платежі по всій вулиці, для цього мені достатньо на сьогоднішній момент одна ідентифікація – це адреса, місце проживання, те, що людина завжди говорить в банку. І на сьогоднішній момент ці сервіси є, ми про них, ну, завтра, напевно, вже напишемо, щоб максимально закликати людей це проводити. Проводити за принципом єдиної квитанції, так як у нас в місті Луцьку працює єдиний розрахунковий центр, який об'єднує всі комунальні платежі, і деякі банки дають ці сервіси повністю, що людина платить не окремо кожне нарахування, а в цілому загальну платіжку, яку вона завжди звикла бачити. Ну, ідеться, наскільки розуміємо, ще про те, що це банки, які так, ну, не стягують як такої комісії. Правильно ми розуміємо? Ну, це ми говоримо зараз про новий сервіс Приватбанку, який фактично повністю відображає, людина може, війшовши в інтернет, а у нас на сьогоднішній момент близько 80% перебувають людей онлайн, ввівши свою сьогодні адресу, побачить всі нарахування від всіх комунальних платежів і одним кліком з будь-якого, і маючи тільки для цього достатньо мати лише будь-яку карту будь-якого банку світу, незалежно від чи там Приватбанківського, чи там Ощадбанк і так далі, будь-якого банку, просто провести оплату усіх нарахувань, які проведені за березень місяць, сплатити і мати історію
відвантажити собі квитанцію в електронному вигляді. Тобто тут проблем абсолютно немає. Я вже не кажу про сервіси, які дає там водоканал, це особистий кабінет, людина відразу може онлайн просто сплатити своє нарахування по воді, все побачити. Тут ну, немає жодних проблем. Там ти бачиш, що банки працюють, тільки потрібно дотримуватися певних дистанцій, певних обмежень щодо їх відвідування. Я хочу вам запропонувати розвинути ще в такому руслі наше питання, чільне в ефірі, чи можливо в Луцьку погодинна подача води, але натомість, чи можна зараз уже попередньо спрогнозувати, враховуючи, що ви озвучили таку інформацію, що приблизно це 30%, частка становить 30% щодо тих, хто ухиляється від сплати за комунальні послуги, зокрема на водопостачання та водовідведення. Чи вже підбило попередньо, можливо, суму збитків ваше підприємство? Чим взагалі загрозлива ця ситуація? Ну, станом на сьогодні, якщо ми беремо з початку року, це 3 мільйони гривень ми не отримали з початку року, тобто за січень і лютий. За лютий ми не дотримали в березні місяці 1 мільйон 800 гривень. 3 мільйони гривень – це майже весь обсяг місячний закупівлі електричної енергії. Енергетичні ринки побудовані таким чином, що якщо немає оплати на завтра, то в тебе може не бути світла. Немає світла, відповідно, немає води. Я вже не кажу про іншу роботу з іншими контрагентами, тому що потрібні обігові кошти, нам потрібно латати, аварії стаються, мережі зношені, потрібно підтримати, потрібно закупляти реагенти, потрібно дбати про безпеку людей на виробництві, тому що якщо значна кількість людей така ситуація складеться, буде мати проблеми з хворобами, тому ми навіть не зможемо обслуговувати те обладнання, яке повинно бути забезпечене цілодобово наявністю людей. Аналогічно і інші контрагенти, вони працюють, якщо потрібно якусь засобу чи якийсь хомут. Раніше було, не було таких проблем, тому що була налагоджена хороша логістика, всі працювали, будівництво, постачальники привозили, постачали. Нам зараз привезти якийсь хомут, це потрібно наперед заплатити, щоб мати гарантії, проплатити його логістику, він в рази дорожчий виходить, і нам потрібні ці обігові кошти. Тому навіть 1 мільйон 800 – це фактично 18% тих коштів, які нам в місяць потрібні для того, щоб безперебійно функціонувати. Це великі, великі суми недоплати, це великі ризики несе за собою. До речі, як ви поставитесь ще до цього питання з огляду на ціну, так, на тариф стосовно надання послуг вашим комунальним підприємством? Я зараз хочу повідомити, як до слова поінформував портал 24, тарифи на воду у великих містах України дещо різняться. Згідно з новими тарифами, найбільше за спожиту воду у березні заплатили жителі Кіровоградської області. Це 37,6 гривень за куб. А ось дешевша вода для жителів Чернівецької області – майже 20 гривень. Як ви можете це прокоментувати, зважаючи на те, що Волинської області, зокрема Луцького обласного центру, немає у списку, топ-списку за найдорожчі ціни за надання водопостачання, водовідведення? У нас найдешевша вода в Україні серед обласних центрів, тільки в нас чуть дорожчі стоки, порівняно з Чернівецькою областю, ще з Чернівцями. Напевно, це Івано-Франківська, так думаю. В нас різничка сумарного тарифу вода плюс каналізація з Івано-Франківським відрізняється там на долі копійки. А так, в Луцьку найнижчий тариф саме на послугу водопостачання в Україні. Саме найнижчий тариф. Враховуючи середнє нарахування на одне домогосподарство, в нас це складає близько 120 гривень на сьогодні в місяць. І ця сума, вона є співмірною навіть з невеликим походом в будь-який магазин чи будь-який маркет, але це місячна норма, яка забезпечує домогосподарство водою і водовідведенням. Тому нехтувати сплатою саме за воду, воно не вписується ні в які рамки. Ще одне запитання, яке міститиме в собі ще одне підпитання, це яка на сьогодні ймовірність переходу все-таки на саме погодинну подачу води замість цілодобової, і за яких обставин взагалі це можливо? Ну, якщо до першої частини вашого питання, по квітню місяцю наразі ми не передбачаємо і таких загроз нема, попри ту проблематику, яка у нас з'явилася в березні. Відповім чому, тому що на сьогоднішній момент
відбулася позачергова сесія Луцької міської ради, і на наше прохання було дослухано владою для того, щоб передбачити певний такий стабілізаційний фонд у вигляді поворотної фінансової допомоги для того, щоб поповнити обігові кошти на випадок того, коли їх буде недостатньо. А наразі це таке питання, воно є недостатньо цих коштів. Положення прийнято, зміни в бюджет прийняті, тому ми можемо розраховувати на близько 3 мільйона гривень поповнення обігових коштів для того, щоб квітень місяць весь пройти в нормальному режимі. І цього буде достатньо. Далі, вже коли там ситуація стабілізується, ми відповідно ці кошти повернемо, тому що це є поворотна фінансова допомога. Вона відрізняється лише від банківського кредиту тим, що ми не платимо відсотки. Ну, це нормально, коли засновник вирішив в такій ситуації допомогти підприємству саме в такий спосіб. Але нас більше вже насторожує тоді питання травня місяця, тому що квітень, якщо він буде в такому самому стані проходити, то вже в травні місяць ми будемо заходити з тим, що ми і свої ресурси вичерпали, і також вичерпали ті ресурси по обігових коштах, які нам передбачені відповідно в бюджеті міста Луцька. Водночас, чи будете ви зважати на той факт карантину і навіть ось ці роз'яснення, які оприлюднені на офіційному сайті МОЗ України стосовно того, з якою регулярністю потрібно мити руки на період карантину і в цілому момент гігієни, так, конкретного клієнта, який не сплачує за послуги. Що можете сказати з цього приводу і чи ви будете все-таки зважати ось на цей фактор? Ми однозначно, для нас пріоритет – це забезпечити 24/7 подачу води і повністю роботу підприємства, тому що на сьогоднішній воно є ключовим саме в карантинній історії. Тут ми абсолютно не розділяємо споживачів на тих, хто платять, хто не платять. Це зараз не той час, коли ми на цим маємо думати. Ми маємо думати зараз, яким чином в дійсності забезпечити всіх і вся. Але між людьми повинна бути, як кажуть, самоорганізація, самопідтримка. І в реальності, навіть якщо хтось знає, що з його родичів людині складно провести оплату, але в нас це переживає, то треба максимально прикласти зусиль, просто проплатити за цю воду. Я ще раз повторюю, що на сьогоднішній момент для цього є усі можливості взяти навіть людині готівкові кошти, а проплатити своєї картки по її особовому рахунку. Це фактично буде, людина виконала функції банку, ось і все. Але всі надавачі отримали відповідні кошти і всі функціонують. Я не виділяю на сьогоднішній момент там водопостачання, водовідведення. Усі комунальні послуги, вони дуже вкрай важливими, щоб нормально працювали. Утримання будинку, потрібно дезінфіковувати приміщення, потрібно підтримати в належному санітарному стані під'їзди. Потрібно платити, тому що там працюють люди. Потрібна електроенергія – це також цілий комплекс, який повинен працювати. І саме ці галузі в даний момент, їх аж ніяк не можна поставити на те, щоб порушився платіжний баланс. Тому що будь-яка галузь, вона тягне зразу всіх фактично на дно. І тут якраз відповідальність і соціальна, така, як кажуть, розуміння того, що ситуація є складною, зі всіх точок зору, але я думаю, що у кожного є певні ресурси і певні можливості для того, щоб проплачувати житлово-комунальні послуги, тим паче враховуючи дуже теплу зиму і те, що субсидія виплачується повністю, пенсії виплачуються, усі пільги проплачуються, все монетизовано, тобто кошти є, якщо ми хочемо там говорити про соціально незахищені верстви населення. Тут взагалі в них проблем не повинно бути, тільки проблема певним чином, як їм заплатити. Ось тут повинні всі допомогти. Хто молодший, хто знає, хто сусідів знає, повинен все-таки в цій ситуації реально показати свою людяність і свою соціальну орієнтованість. Нагадаю для наших телеглядачів, що триває суспільно-політична передача «Тема дня». Сьогодні спікером на прямому скайп-зв'язку з нами є Віктор Гоменюк, директор комунального підприємства «Луцькводоканал», з яким і з'ясовуємо головне питання ефіру, чи можливо у Луцьку погодинна подача води. І якщо все-таки продовжити зважати на обставини, ці зумовлені карантином, пане Вікторе, скажіть, чи в умовах карантину збільшилася кількість споживання води? Якщо так, то наскільки? Так, в цілому, враховуючи зміну активності бізнесу і те, що дуже багато закладів соціальної інфраструктури, шкіл, університетів, дитячих садочків пішли на карантин,
ну, це прогнозовано. У нас в цілому споживання зменшилось, але відбувся просто перехід певних об'ємів з однієї категорії в іншу. І на сьогоднішній момент ми маємо плюс 6% по березню приріст використання води серед населення. Ну, це, кажуть, очікувано. По квітню ми, ну, очікуємо ще більший перекос, саме перехід в категорію населення використання води. Водночас, чи встигають насоси подавати до сель воду? І чи це не спричиняє якихось певних таких, ну, аварійних ризиків? Або ж, як факт, аварійних ситуацій? Ну, враховуючи, що населення, воно споживає більш-менш, кажуть, прогнозований графік, ми, відповідно, підлаштували усе своє обладнання і відповідні режими під графік населення, тому що коли працює там промисловість, трішки складніше і відбуваються певні зміни тиску протягом доби. На сьогоднішній момент ми працюємо в досить хорошому режимі, рівень аварійності майже, ну, добовий повністю ліквідовується, весь, що є, і по воді, і по каналізації. Води наразі вистачає, попри суху зиму. Я вважаю, що якщо буде нормальна належна оплата, то ми забезпечимо навіть і більший приріст потреби населення у воді. Ну, на жаль, трішки зараз збільшилося ще навантаження за рахунок того, що вже почали люди масово займатися сільськогосподарськими роботами на своїх ділянках, а враховуючи погодні умови, все-таки дуже багато використовують води на полив, хоча це не бажано в такий період. Ну, на превеликий жаль, судячи з того, як до нас дослухаються щодо оплати, то на ті заклики, щоб раціонально використовувати воду, ну, люди також стараються проігнорувати. Хотів би ще трішки обмовитися про внутрішній порядок роботи вашого комунального підприємства. Ви вже сказали, у цифрах це звучить так, понад 3 мільйони гривень, так, які вже заборгували не хронічні, не лише хронічні неплатники за комунальні послуги. Що можете сказати дійсно, як це може, власне, вплинути і в якій позиції буде надалі відбуватися, як буде функціонувати далі ваше підприємство, якщо все-таки ситуація не поліпшиться? Ну, на підприємстві у нас же ж основні складові – це три фактично. Це електроенергія, заробітна плата і податки. Тобто податки ми мусимо сплачувати тут за будь-яких умов. Я вважаю, що в цій ситуації будь-який бізнес повинен не шукати способів, як не сплатити, а все-таки шукати способи, як наповнити бюджети усіх рівнів, для того, щоб процеси в країні не призупинялися, не було цього нагнітання ситуації. Що стосується електричної енергії, також ми працюємо, те, що я казав, ну, пріоритетно нам там потрібно близько 3 мільйонів на постачання і на розподіл близько 1,5 мільйона. То на сьогоднішній ми по пріоритету електричної енергії, щоб все працювало. По оплаті праці ми повністю на волих окладах. Ну, працівники це все розуміють, попри те, що на них тягло значно більше навантаження. Але так як у нас в тарифі не передбачені будь-які витрати, пов'язані на доставку персоналу, на додаткові засоби захисту, то ми фактично в рамках цих коштів по економії заробітної плати виконуємо певні функції, що стосуються доставки персоналу, додаткові заходи безпеки. І також за рахунок цих коштів ми фактично за рахунок економії просто коштів працівників намагаємося отримати підприємство, щоб воно працювало, було паливо, були інші всі необхідні матеріали для того, щоб оперативно швидко виконувати роботу, щоб не було перерв по водопостачанню. У нас їх так, ми фактично 24/7 у нас на будь-які пориви, ми намагаємося їх ліквідовувати під тиском в трошки гірших умовах, але щоб не зупиняти водогони, не перекривати, тому що все-таки в цей період навіть 3-4-6 годин для людей вже є певний острах в тому, що буде далі. Пане Вікторе, от те, що могли почути впродовж цього ефіру глядачі, це йдеться про те, що саме в Луцьку одна з найнижчих цін за тариф на водопостачання, водовідведення. Якщо все-таки кількість, так, оця статистика боржників, вона зросте, то чи не спонукатиме це до росту ціни за тариф? Тобто, чи це не спричинить навіть підняття надання послуг, тобто, в ціні? Ні, це жодним чином не вплине, тому що у нас тариф регулює Національна комісія електроенергетики, є відповідні порядки, ніхто туди зміни не вносить, і це вже суто проблеми підприємства в тому разі, якщо
навіть будуть великі суми неплатежів. Такого не може бути апріорі, і ми ніколи таки не підтримаємо, щоб за рахунок неплатників перекладати ці неотримані кошти на суми неплатників. Це табу, цього не може бути, і ми повинні шукати всі способи для того, щоб забезпечити роботу підприємства в межах того фінансового плану і в межах тих обсягів реалізації рішень, по яких нам порахований тариф. Ми прекрасно розуміємо, що може бути місяць-два дуже тяжко, дуже складно, але потім ми повинні далі ще думати, буде в нас час, яким чином покращити фінансову ситуацію, але не на шкоду цілодобовому постачанню води і роботі підприємства. У нас обмаль часу, але ще питання, яке, якщо можна, прокоментуйте буквально кільканадцятьма словами. До якої відповідальності може притягнути такий боржників «Луцьводоканал»? Станом на сьогодні фактично жодної відповідальності на період карантину зняти. У нас раніше вже мали бути заходи, це до боржників, це нарахування штрафних санкцій у вигляді пені. А також у разі, якщо вже більше місця споживач не проплачує, нам вже надано право повністю припиняти надання послуги. Але відповідним законом були внесені зміни, що на період карантину ми не проводимо ні припинення надання послуги, ні нараховуємо штрафні санкції. Тобто ці санкції відтерміновуються, так? Перепрошую? Ці санкції автоматично відтерміновуються? Так, вони просто відтерміновані на період дії карантину. Тобто тут кожному громадянину, який вважає, що вже все можна не платити, то кажуть, соціальне благо буде постійно у вигляді води. Ну це не так. Тому що все ж таки ми розуміємо, що карантин в найближчому часі буде скасовано, будуть певні обмеження зняті, а далі борги треба віддавати. На сьогодні кажемо вам спасибі, тому що час для нашої передачі вичерпано. Я нагадаю, що з нами був Віктор Гуменюк, директор комунального підприємства «Луцьводоканал». Дякую вам ще раз, пане Вікторе. Так, а тема дня надалі буде відстежувати ситуацію з життя обласного центру, з життя в цілому області, тільки про те, що на часі. Ми побачимося з вами вже завтра, традиційної пори 19:20. На сьогодні кажемо спасибі. До зустрічі.